Половина вже позаду. Капітальний ремонт на розі Небесної Сотні та шкільного аеродрому продовжується. Смуга руху у бік Тагірова вже готова. Трамвайне полотно оновлено, облаштована пішохідна зона, укладено новий асфальт. Відтепер 12-й тролейбус по відокремленій смузі рухається проспектом з центру міста. У зворотньому напрямку маршрут проходить вулицею Корольова. Виявилося, що ремонтують перехрестя за чеською технологією. 15-метрові рельси укладають всього на 4 шпали. На саме полотно встановлюють шумоізоляцію. Під цю систему на готову арматурну сітку з базальту, а не металу, заливають міцний бетон. До речі, роботи ведуться з тижневим випередженням графіку, тому цілком ймовірно, що звичний рух на перехресті поновиться на початку травня.